Не сплатив аліменти – підмітай вулицю. З 1 листопада неплатників аліментів зобов'яжуть виконувати суспільно-корисні роботи. Порушникам запропонують підмітати пішохідні доріжки, висаджувати рослини і звільняти урни від сміття у Новокадацькому парку. Інспектори з праці та зайнятості кажуть, найчастіше не платять аліменти безробітні або ті, які не працюють офіційно. Отже, відривати таких людей від офіційної роботи не доведеться. У місті вже є 44 подібні судові рішення. Серед неплатників – одна жінка. Порушників примусять відпрацьовувати від 120 до 360 робочих годин. Усі зароблені кошти повністю перейдуть до сім'ї дитини неплатника. Якщо порушник уникатиме роботи, його подальшу долю буде вирішувати вже суд. Городской совет через эти коммунальные предприятия будет перечислять за отработанные часы, почасовку, плату, начислять и перечислять ее в исполнительную службу для того, чтобы те женщины, чаще всего это женщины, получили деньги в счет погашения задолженности по алиментам от таких неплательщиков алиментов. Со своей стороны мы как бы готовы обеспечить контроль за этими правонарушителями. Есть все необходимые механизмы, рычаги контроля. И в случае, если правонарушители будут уклоняться от отбывания этих общественно полезных работ, на них нам дано право составлять протоколы про административное правонарушение, направлять эти протоколы для рассмотрения в суд.